Телефон, планшет, ноутбук чи комп'ютер та доступ до мережі інтернет – все, що потрібно, аби отримати дистанційну консультацію фахівця медичного центру «Діамед». Я отримала інформацію через Фейсбук на рахунок цих можливих консультацій онлайн і вирішила скористатися. Це дуже зручно в період карантину. Це і безпека, і наша безпека пацієнтів. Не потрібно лишніх пересувань по місту, що може бути небезпечним для людей. Ну і отримати інформацію в такому режимі дуже, дуже зручно. Онлайн-консультування як один з способів телекомунікаційної медицини – поняття для України не нове, проте в умовах пандемії коронавірусу дистанційна консультація вкрай актуальна. Адже карантинні заходи передбачають низку обмежень, серед яких і відвідування будь-яких закладів, тим паче, що транспорт тимчасово паралізований. Діамед говорить про системне дистанційне консультування пацієнтів за допомогою телемедицини. Це значить те, що кожен краянин наш, кожен житель Закарпатської області, який знаходиться вдома, який знаходиться в лікарні, який знаходиться в клініці сімейної медицини, наші колеги, сімейні лікарі, педіатри, лікарі мають можливість поспілкуватися з кращими фахівцями, які на сьогоднішній день працюють в нашій клініці. Дозволяє бачити пацієнта, коригувати його обстеження, коригувати його стратегію лікування і можливості оперативних втручань, які ми можемо сьогодні надати. Варто додати, інформація стосовно пацієнта конфіденційна, розголошенню не підлягає. Записатись на дистанційну консультацію закарпатці можуть на сайті медичного центру «Діамед», де поданий графік прийому фахівців. Варто зауважити, на період карантину онлайн-консультування тут безкоштовне.